Металурги вимагають обмежити вивезення брухту за кордон. Інакше, кажуть, галузь геть занепаде. Бо працювати ні з чим. Майже весь брухт прямує на експорт, а вітчизняні металургійні заводи простоюють, сировини катастрофічно бракне. В январе предприятия были обеспечены не более чем на 70% от потребностей. В феврале ситуация еще хуже. В условиях, когда в Украине есть дефицит лома, вывозить любое количество лома не очень экономически выгодно для государства Украины, а вообще это очень преступное решение. Б'ють на сполох. Якщо так триватиме й далі, металургійні заводи просто перестануть існувати. А це означає сотні тисяч безробітних і величезна діра в бюджеті. Сьогодні Запорізька облрада ухвалила термінове звернення до керівників держави із закликом обмежити продаж брухту за кордон. Область металлургическая в основном. И, конечно, мы зависим от металлолома. В обращении звучат две ключевые вещи. Первое – отменить импортный сбор. И второе – жестко квотировать вывоз металлолома за пределы Украины. То есть не более чем 20% должно вывозиться за пределы.